Вітаємо вас в ефірі «Подільська панорама» у студії Віталій Постемський, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Сьогодні у випуску про таке. Реорганізація в освіті. Через малу кількість учнів в області закривають школи. Виховуємо особистість або як не відбити в первачка охоту до школи, поради психолога. Кривава ДТП на Хмельниччині в Ізяславському районі. Внаслідок аварії загинуло двоє молодих хлопців. До нового навчального року менше тижня, та розпочнеться він не у всіх школах Хмельниччини. В області відбулася оптимізація мережі освітніх закладів. Тому чимало шкіл реорганізували та об'єднали, а деякі навіть закрили. Чому в області відбуваються такі процеси? Про це дізнавалась наша кореспондентка. На Хмельниччині реорганізовують заклади освіти. Одні школи будуються і розширюються, інші ж, незважаючи на протести батьків і громади, припиняють свою діяльність або й навіть закриваються. Цьогоріч в області свої двері перед учнями зачинили понад півдесятка загальноосвітніх навчальних закладів. В порівнянні із минулим роком, коли у нас на 1 вересня за органами статистики було 803 навчальних заклади, на сьогодні ми маємо 788, 26 закладів було реорганізовано. Лише 6 з них було закрито в зв'язку з відсутністю учнівського контингенту. Інші були організовані або в навчально-виховні комплекси, тобто об'єднання із дитячими садками, або були понижені у ступенях. Тобто школа 1-3 ступенів стала школою 1-2 або 1 ступеня, школа 2 ступеня ставала відповідно школою 1 ступеня. Основна причина цих процесів, переконують освітяни, це мала чисельність учнів у сільських школах. У деяких класах менше 5 дітей. Школу закривають не через те, що її просто хтось хоче закрити, через те, що там або немає кого вчити, або кількість учнів така, яка не може створити конкурентне середовище і забезпечити якісні показники в знаннях. Аргументи посадовців доволі прості. На утримання малокомплектних шкіл витрачається чимало коштів, які можна використовувати раціональніше. А ще у таких навчальних закладах зазвичай немає ні комп'ютерного класу, ні належної матеріально-технічної бази. Окрім того, є лише 1-2 вчителі, а спеціалісти з хімії, фізики та інших предметів в дефіциті. Фактично, сільська школа не має на сьогодні чим особливо хвалитися. І, скажімо, в першій тисячі навчальних закладів України із більш як 7 тисяч лише 2 школи сільської місцевості Хмельницької області. Це Плужнянський НВК Ізяславського району та Лісоводська загальноосвітня школа Городоцького району. Як ви думаєте, це нормально? Звичайно, ні. Які знання, які даються у містах або в школах із великою наповненістю, є на порядок вищою, ніж у малокомплектних школах. Тож процеси реорганізації та закриття сільських шкіл не припиняться і триватимуть декілька років, кажуть освітяни. А тим часом у школах міст та районних центрів будуть намагатися розв'язати іншу проблему – перевищення кількості учнів у класі. Особливо у тих навчальних закладах, в яких школярі мають змогу отримати дійсно якісні знання. Анна Оникієнко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. Школа – це роки найактивнішого розвитку будь-якої людини, як фізичного, так і психологічного. Що потрібно, аби особистісне становлення завтрашніх першачків розпочалося якомога безболісніше? Як у цьому мають допомогти батьки та вчителі? І про що варто дізнатися батькам перед тим, як дитина переступить шкільний поріг, розповідає наша кореспондентка. П'ять днів до старту загальноосвітні заклади області готуються приймати своїх вихованців, надто першачків. Приміром, до Хмельницького колегіуму цього року перший раз у перший клас прийдуть 176 дітей. Наскільки готові вони до навчання, вчителі і психологи дізнаються пізніше, вже за кілька тижнів. Насамперед перевірятимуть так звану функціональну готовність. Наскільки дитина здатна сидіти за партою, 4 уроки, навіть по 35 хвилин, спілкуватися з однолітками, слухати вчителя, наскільки ручка готова до письма, наскільки в неї розвинена саморегуляція, тобто діяти за правилом. Для успішної адаптації та подальшого результативного навчання у школі важливу роль відіграє вольова або емоційна готовність, кажуть психологи. Приміром, рівень розвитку довільної пам'яті, а ще інтелектуальна чи розумова готовність, і не лише. Вміння узагальнювати, класифікувати, знаходити зайве і так далі. Ну і, звичайно, ми можемо перевірити і шкільний компонент, з чим чудово справляються і класоводи. Також разом з психологічною службою разом працює логопедична служба і логопед перевіряє діток, наскільки звукомовні є
дитини проблеми, чи навпаки, вона дуже добре підготовлена. Саме головне, це повинна бути соціально зріла. Тобто вона повинна, ідучи в перший клас, дитина в 6-7 років повинна знати своє прізвище, ім'я по батькові, орієнтуватися в близькому соціальному оточенні, тобто знати прізвище, ім'я по батькові батьків, знати пори року, орієнтуватися в них, дні тижня, місяці. Тобто це те, на чому базується, ну якби, навчання в першому класі. А ще батьки першачків мають знати і розуміти, що таке мотивація до навчання. Інакше кажучи, дорослі обов'язково повинні з'ясувати, чи хоче дитина йти до школи і чому саме. Хочу до школи, я хочу мати бантики, портфель, хочу спілкуватися з дітками, хочу показати, чого я вже навчився і так далі. А є такі дітки, які кажуть, що я би ще походив в садочок. То, звичайно, під час таких діагностичних досліджень мають право присутні батьки бути. І вони чують, як відповідає дитина, і вони це спостерігають. А деякі батьки навіть до школи приходили до мене на консультацію і казали, що ви знаєте, а ми сумніваємося, ми бачимо, що ще наша дитина не хоче йти до школи, ще маленька, ще би погралася, ще би поспала. 6-7 років діти – це період чомучок так званий, і вони постійно батьків питають, і все. І батькам дуже важливо не нервуватись, не дратуватись на ці всі питання, а відповідати, щоб не загубити в дитини інтерес. Тобто батьки допоможуть дитині створити певну мотивацію і до пізнання чогось нового. Отже, за кілька днів для першокласників розпочнеться не лише перший навчальний рік, а й новий життєвий етап. І наскільки безболісним і результативним він буде, для кожної дитини залежить від дорослих, особливо від батьків, яким психологи радять завжди підтримувати власну дитину. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Дитсадки обласного центру перенавантажені майже на третину від норми. Така ситуація нині і в Славуті, Шепетівці та Кам'янці-Подільському. В цих містах найбільші черги на влаштування дітей у дитсадки. До кінця року в області планується додатково створити 245 місць у дошкільних закладах шляхом проведення у них реконструкції. У Хмельницькому за одержання хабара засудили посадовця Держсанепідемслужби. Як повідомили в прес-службі обласної прокуратури, він пообіцяв місцевому приватному підприємцю провести обстеження нежитлового приміщення, в якому планувалося надалі здійснювати медичну практику. Видачу відповідного акту документу для отримання висновку Державної санітарно-епідеміологічної експертизи про відповідність наявних приміщень вимогам санітарних норм і правил службовець оцінив у 4800 гривень. Засудженому призначено покарання, штраф у розмірі 20 тисяч гривень з позбавленням права обіймати адміністративні посади строком на один рік. Кривава ДТП сталася на Хмельниччині. Вчора близько 6-ї вечора на автодорозі Ізяслав-Шепетівка неподалік села Припутні Ізяславського району зіштовхнулися дві легкові автівки. Внаслідок аварії двоє осіб 16 та 19 років, які були пасажирами, померли на місці пригоди. 23-річний водій, житель міста Ізяслав та ще троє пасажирів тієї ж машини із травмами різного ступеня важкості нині перебувають в Ізяславській центральній районній лікарні. В лікарні опинилися також 34-річний шепетівчанин, водій іншого автомобіля та його 31-річна дружина. В них діагностують струс головного мозку, переломи та забої. За попередніми даними, водій автомобіля ВАЗ не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічну руху, де допустив зіткнення з автомобілем Нісан. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Нагадаю, ви дивитесь «Подільську панораму» далі у випуску про таке. Операція декомунізації. В обласному центрі перейменували ще 5 вулиць. Знову під вітрилами. Експедиція «Дністер-2015» продовжує подорож Дністром. Новини спорту. Подільські гірьовики здобули золото на чемпіонаті України. Замість імен радянських партійців, ідеологів та прихильників тоталітарного режиму – імена письменників, діячів культури та героїв, які боронили Україну в різні часи. Цьогоріч, відповідно до законів про декомунізацію, нові назви отримали 5 вулиць Хмельницького. Щоправда, таблички з новими найменуваннями на будинках досі так і не з'явилися. Натомість містом ширяться чутки, що через перейменування вулиць обов'язково доведеться змінювати реєстрацію. Розлого далі у сюжеті.
Вулицю Провулок та проїзд Гайдара перейменували на честь активного учасника повстанського руху в Україні Якова Гальчевського. Колишня Фурманова тепер носить ім'я талановитої акторки та співачки Катерини Рубчакової, а вулицю Дмитрова назвали на честь подільського письменника Миколи Трублаїні. У Хмельницькому з'явились Малиновий та Калиновий провулки. Саме так перейменували провулки Піонерський та Свердлова. Примакова відтепер стала Староміською, а вулиця Комунарів – вулицею Героїв Крут. Що саме такі пропозиції були на засіданні комісії. Інших пропозицій щодо назв вулиць під час громадського обговорення не надходило. І в нас, мешканці міста і тих вулиць, які будуть перейменовуватися, чомусь не вносять свої пропозиції. Є пропозиції або ми за, або ми проти такої назви. Боятись перейменування вулиць не варто, запевняють міські обранці. В документах на житло хмельничанам нічого примусово змінювати не доведеться, переконує представник топонімічної комісії міської ради Володимир Швець. Та пояснює, перереєстрацію мешканці перейменованих вулиць повинні проходити, до прикладу, під час заміни паспорта, оновлення фотокарток чи ж зміни прізвища. До того ж, такі процедури безкоштовні. Мешканці цих вулиць, які вже перейменовані або які мають перейменовуватися, проте, що їм доведеться нести певні витрати навіть у 1000 гривень. Ніяких витрат громадянин нести не повинен. Він може свої документи і буде змінювати лише у тому випадку, коли це треба буде зробити йому самому. Наприклад, він хоче продати квартиру або він зробив реконструкцію своєї квартири чи перепланування і буде змінювати технічний паспорт. От на цьому етапі йому внесуть нову назву вулиці. Спеціально брати документи, бігти кудись, витрачати кошти не потрібно. Та хоч вулиці і перейменували, однак таблички з новими назвами на будинках так і не з'явились. Зате з міських фасадів зникли меморіальні дошки з написами про комуністичних діячів та події радянської доби. Побачити їх, однак, може кожен охочий і зараз на своїй рідній експозиції в музеї історії міста. Пам'ятні дошки були перенесені до музею історії міста Хмельницького. Це питання обговорювали з громадою міста. Ми їх отримали і зробили міні-експозицію «Декомунізація» для того, щоб населення нашого міста, гості могли побачити те, що було в нашому місті. Відомий на Поділлі громадський активіст, очільник громадської організації «Комітет моніторингу органів влади» Олесь Вітряний переїжджає на Одещину. Там він незабаром має стати керівником Балтської районної державної адміністрації. Свою кандидатуру Олесь Анатолійович висунув після одного із телеефірів за участю губернатора Одеської області Михайла Саакашвілі. Я подивився програму Савіка Шустера, де виступав Саакашвілі. А він сказав просто, він каже, дивіться, друзі, якщо будете дивитися на експеримент, що з цього вийде в нас в Одеській області, то нічого не вийде. От візьміть, хто мене підтримує, хто підтримує ці реформи, візьміть, заповніть документи в інтернеті, все оформиться дуже просто, це ніякі не папери, і відправте. Я відправив, ну якийсь час я забувся, навіть вже, знаєте, думаю, може місцевих вистачає. І десь через тиждень, десь через півтора тижня мене набрали. Виявляється, перший етап проводять кадрові агенції Києва. Вони тримали це закриту інформацію, хто буде опрацьовувати, але домовились так, щоб не було ніяких впливів, щоб одесити, наприклад, не могли впливати і лобіювати когось своїх людей. Мене відібрали на першому етапі. Олесь Вітряний розповів, під час співбесіди його розпитували навіть про власні заощадження. Мовляв, заробітна плата у керівника району невисока, тож цікавилися, на які гроші новопризначений очільник буде жити. У мене зарплата буде приблизно, я так розраховую, як нам сказали, приблизно 3 тисячі, десь 3 200. Ну, я скажу як, на цю є люди, що живуть на меншу зарплату і виживають. Я розумію, що якщо я в місті не свому, мені треба де винаймати житло, мені треба свою зарплату докладати. Якби в мене не було заощаджень тих, які в мене є, то безумовно, що я би не міг на цю зарплату вижити. Це практичні питання, розпитували абсолютно все.
Олесь Анатолійович не виключає, що після офіційного призначення президентом України він покличе на роботу до Балтської райдержадміністрації Одеської області своїх знайомих чи друзів. Нагадаю, 35-річний Олесь Вітряний у 2006-2010 роках був депутатом Хмельницької обласної ради. В 2005-2008 роках очолював управління у справах сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації. Для довідки, Балтський район з центром у місті Балта розташований у північній частині Одеської області. В районі налічується 42 населених пункти, чисельність населення перевищує 42 тисячі осіб. На найближчі дні синоптики знову прогнозують спеку і ні краплі дощу на Хмельниччині. Тому перед тим, як кинути недопалок у суху траву на узбіччі або розкласти багаття в лісі, добре поміркуйте, хто може стати заручником пожежі. Бо контролювати вогонь на відкритому просторі в спеку практично неможливо, запевняють рятувальники. Тоді вже розпочинається справжній поєдинок із стихією. Днями горів ліс в Ізяславському районі. Через пізнє повідомлення про загорання, а також значну відстань, площа пожежі сягнула 4 гектарів. Аби приборкати полум'я, пожежникам знадобилося 2 години і чимало техніки. Причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем. Винуватця поки що не встановлено. А в Хмельницькому районі, поблизу села Велика Колибань, знову горів торф. Підступність такої пожежі ще й у тому, що поклади торфу сягають 10-метрової глибини, тому його горіння може бути непомітним впродовж тривалого часу. І такі підземні пожежі іноді навіть призводять до провалу в ґрунт людей та техніки. Загалом на Хмельниччині за півроку сталася рекордна кількість пожеж, звітують рятувальники. Особливо, що стосується кількості загорянь стерні. 99 випадків, значить, всіх випадків пожеж, значить, це є навмисний підпал. І тільки 1% – це необережне поводження з вогнем. І всі голови селищних рад, і всі керівники підприємств агропризес добре про це знають. Офіційно 24 пожежі в стерні. Значить, неофіційно 176. Відповідно, площу, значить, не 144 гектари, а можете її помножити на 20. І це як мінімум. Окрім лісових і польових пожеж, збільшилася кількість побутових загорянь. Нагадаю, минулого тижня, ймовірно, через недотримання правил пожежної безпеки, в обласному центрі горів ресторанно-готельний комплекс «Собков». А від суботи дві великі пожежі сталися в Дорожнянському районі. У вогні загинули 4 особи. Причини пожеж – необережність під час паління. Знову під вітрилами. 9-та журналістка туристично-екологічної експедиції «Дністер-2015» продовжує досліджувати Хмельниччину вздовж берегів Дністра. Під час завершального етапу цьогорічного походу її учасники планують подолати 65 кілометрів водного полотна. Однак чи вдасться? Адже, кажуть, колись повноводний Дністер дуже обмілів. Учасники експедиції розпочали останній етап походу з села Велика Слобідка Кам'янець-Подільського району. Звідси вздовж Дністра планують допливти до межі Хмельницької області села Гринчук. Йдуть проти течії, та цього разу, кажуть, Дністер вже зовсім не той. Інтервал після попереднього етапу витримано у 1,5 місяця. За цей час ріка дуже сильно обміліла, в деяких місцях відійшла від берега метрів на 30, а то й 50. Рівень води впав на 2 метри. Це за 2 місяці. Тому є ймовірність, що маршрут доведеться змінити або ж взагалі скоротити, адже зараз замість твердих берегів – болото. Важче стало причалюватися до берегів, тому що вони стали замуленими. Ну, крім того, оголилося ракушняк, і він небезпечний для ніг, можна порізати ноги. Тому є проблема в тому, щоб знаходити місця для нічлігу. Таке різке обміління може призвести до екологічної катастрофи, адже рівень води впав не тільки у Дністрі, а й в інших водоймах, бідкаються місцеві жителі. За 30 років, що я пам'ятаю, рівень води в цьому водосховищі падав. Ну, щоб наскільки, як я в цьому році, такого ще не було. І дуже повисихали маленькі річки, повисихали ставки. В керницях, в людей
Води теж немає. Ну, попала. Ну, не всіх буквально, але в більшості. Тому вся надія на дощ. Але чи впаде найближчим часом така велика кількість опадів, щоб поповнити водні запаси, одному Богу відомо. Проте учасники експедиції все ж налаштовані дійти водою до кінця маршруту. На чемпіонаті світу з боротьби у США Хмельниччину представлятимуть три борчині. Змагання пройдуть у Лас-Вегасі з 7 по 12 вересня. За Хмельницьку область виступатимуть Наталія Пульковська, Аліна Махиня та Алла Черкасова. Вимушена спортивна перерва не стала на заваді подільським гирьовикам для здобуття перемоги. Два роки вони не брали участі у всеукраїнських змаганнях через брак коштів. На цьогорічний чемпіонат України, хоч і поїхали в неповному складі, потрапили до десятки найкращих, посівши 7-е загальнокомандне місце. За першість на змаганнях серед чоловіків, жінок і юніорів боролися 5 наших силачів. Двоє з них стали чемпіонами. Особливо порадував заслужений майстер спорту Михалінчик Василь, багаторазовий чемпіон та призер світу. Він виборов перше місце такого гідного суперника з Житомира. На останній хвилині прискорився у ривку гірі 32 кілограма і на 5 поштовхів зробив більше. Перший раз став чемпіоном України Квітквініа Полмір з Теофіпольського району, який з великим відривом від свого суперника став чемпіоном України. Високі результати показали і подільські ветерани. З 4 наших атлетів 3 взяли перші місця. Приємно, що Ігор Абрамович, спортсмен з Кам'янець-Подільська, так сказати, показав феноменальний результат для себе. Він зробив ривок гірі 24 кілограма 100 раз лівою і 100 раз правою. І в сумі двоборства набрав 240 підйомів. Виборов перше місце. З Городка Омельчук Костянтин неодноразово їздить на чемпіонати України. Він вже призер чемпіонату світу. Так сказати, виграв цей чемпіонат. З Волочиська наш ветеран також став чемпіоном України, показав високий результат у ваговій категорії до 80 кілограм і віковій групі 45-50 років. Тепер на чемпіонів чекають світові змагання в Словенії, що заплановані на середину жовтня. Для участі в них спортсмени потребують меценатської підтримки. Кажуть, за ними не заіржавіє. Повернуться з медалями. На цьому інформаційний випуск завершується. Залишайтесь з нами на телеканалі «Поділля Центр». Далі про погоду. 28 серпня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність, без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі плюс 12, плюс 17, вдень 28-33 градуси тепла. У Хмельницькому вночі повітря прогріється до 14-16 градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть 29-31 градус із позначкою «плюс». У наступні 3 доби збережеться суха спекотна погода. Лише вночі 31 серпня місцями можливий невеликий короткочасний дощ. Температура повітря поступово підвищиться. Вночі до 16-21 градуса, денна до 31-36.